Події в країні розгортаються так швидко, що нова влада вже завтра може поїхати з країни вслід за Януковичем. Тому що діє так само, як діяв Янукович. Люди президента відбирають ласи бізнесу конкурентів та паразитують на державному бюджеті. Єдина різниця між людьми старого і нового президента лише в тому, що нових чиновників в Москві ніхто не чекає. Із маленької іскри полихнуло полум'я. Протистояння навколо держпідприємства «Укрнафта» сьогодні переросло у повноцінну атаку силовиків на дніпропетровського губернатора і його команду. Обвинувачення посипалися неочікувано, наче мінометні міни. Президент різко зажадав розпустити приватні армії. Міністр внутрішніх справ Аваков дає добу, аби добровільно склали зброю усі охоронні фірми у центрі Києва. Але це все була лише артпідготовка. На справжню інформаційну канонаду перетворилася термінова прес-конференція голови СБУ Наливайченка. А ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Це єдина організована злочинне угруповання. Наливайченко входить в раж і починає сипати сенсаційними звинуваченнями. Мовляв, СБУ одночасно розкрила цілу низку страшних злочинів, які чинила банда. Перевезення контрабанди через лінію розмежування зони АТО. Викрадення пана Величка та навіть резонансне вбивство у Волновасі капітана СБУ. Щоб ні в кого не лишилося сумнівів, Наливайченко драматично завершує. Це все справа рук дніпропетровської команди. І особисто заступника губернатора Корбана. Прізвища тих, що нами допитані і погрожували. Один з них – громадянин України Олійник. Другий – громадянин України Корбан. Заява Наливайченка викликає подив у людей, які розуміються на злочинних угрупованнях. Народний депутат Антон Геращенко заявляє, для таких звинувачень потрібні серйозні і вагомі докази. Якщо він зробив таке заявлення, то він має мати достатньо фактів для того, щоб доказати подобного роду тяжкі обвинення. Якщо ці обвинення будуть доказані, тоді будуть питання тим, хто йому готував даний доклад. І вже за 2 години у Дніпропетровську на прес-конференцію збирається група народних депутатів з блоку Петра Порошенка. Приходить і Геннадій Корбан. Наглая ложь. Ми требуємо, щоб в парламенті була створена слідчая комісія. Ми требуємо, щоб Наливайченко пред'явив факти, які у нього є. А якщо у нього їх немає, то тоді він має уйти в відставку. Народний депутат Андрій Денисенко називає заяву Наливайченка неадекватною та божевільною. Каже, навпаки, це працівники СБУ кришують контрабанду алкоголю та цигарок із зони АТО. І розповідає свою версію вбивства офіцера СБУ. І на те є інформація із джерел, які заслуговують на довіру. За його версією, Гордєєв застрелив правоохоронця під час сутички, яка виникла при спробі зупинити трафік лівої горілки, після чого був просто підстрелений одним з працівників СБУ, які, власне, і курували перевезення контрабанди. І ми дійсно присутствовали на допросі господина Олійника і господина Корбана, який состоявся в п'ятницю, який ніякого відношення не має до вбивства офіцера СБУ, яке состоялося на сьогодні в суботу. І коли господин Наливайченко, який є професіональним спецслужбістом, виходить і свалює все в одну кучу, і в кінці все це завершається тим, що чуть за цим не стоять співробітники Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Народний депутат Борис Філатов дивується, як можна об'єднати в єдине провадження такі різні злочини. Він наголошує, Корбана та Олійника справді допитували у справі викрадення громадянина Величка минулої п'ятниці. Але жодних звинувачень їм ніхто не пред'являв. Спрямованою і досі не підтвердженою атакою силовиків обурені і ціла група депутатів. Олександр Дубінін, Валентин Дідич, Віталій Купрій та Андрій Денисенко заявили про вихід із фракції блоку Петра Порошенка. У різкій формі про незгоду з діями президента заявив у нардеп із президентського блоку Купрій. Він стверджує, президент дестабілізує державну владу у найважливішому регіоні. Зі свого боку, як правозахисник, я бачу, що президент Порошенко не виконав своїх передвиборчих обіцянок з продажу бізнесу Липецької фабрики та 5-го каналу. Увійшов у змову з антидержавними олігархами і надав вказівку не розслідувати злочину режиму Януковича як злочинної організації.
Разом зі своєю ставленицею головою НБУ Гонтаревою нажив мільярди на нестабільності грошової системи. Затягує створення незалежного антикорупційного бюро. Підтримує принцип вибіркового правосуддя та бездіє у випадках очевидного порушення прав людей. Через все це нардеп пропонує колегам наслідувати його приклад, виходити з президентського блоку і створити у парламенті власну фракцію, яка боротиметься за стабільність у державі. За словами депутата Андрія Денисенко, така атака на Коломойського – вимога Кремля, зафіксована у таємному додатку до мінських домовленостей. Нардеп твердить, там усього три пункти – ліквідацію добровольчих батальйонів, розпуск правого сектора та усунення Коломойського від влади. Вхід пущено реалізацію таємного протоколу до мінських домовленостей. Сьогодні депутати оголосили, що Дніпропетровськ залишається форпостом перед російською агресією. У середу у центрі міста скликають народне віче, на якому і мають вирішити, що робити з провокаціями і як не втратити. Ще один стратегічно важливий регіон України, просто знявши звідти губернатора, який зміг зупинити Путіна. Звісно, люди недовольні. Були недовольні, але і залишаться недовольними, якщо... Те, кто называют себя легальной властью, будут действовать таким образом.